Привіт, друзі! Як завжди, о цій порі розпочинається ваша улюблена програма «Віконечко». Її для вас проведемо ми – Аня та Оля. Літо – чудовий час для подорожей. Це якщо ваші батьки також так вважають, а то дітям мандрувати самостійно не можна. А ось і ні. Я на час передачі стану вашою феєю, яка проведе незабутню екскурсію до найзагадковішої країни – Японії. Я знаю, що її називають країною сонця, що сходить. І не тільки. Більше розкажуть мої помічники-академіки. Тобі, щоб бути феєю, не вистачає лише атрибуту – чарівної палички. Тоді нехай теледрузі подивляться маршрут подорожі, а ми з тобою пошукаємо чарівну паличку. Конічіва! Конічіва! Колего, ми вас уже зачекалися! Так, так, я вже готовий розказати і показати, як з паперу зробити чудового песика. Ця техніка у японців називається орігамі. Для того, щоб зробити мордочку песика, беремо аркуш А4. Але нам треба зробити з нього квадрат. Для цього беремо ось так, згинаємо, ось так, згинаємо, а ось цю зайву частину відрізаємо, вона нам не знадобиться. Вийшов квадратик, так, а потім ще раз. Ось так. У нас вийшов іще один трикутник. Тепер робимо нашому песику вушка. Для цього оці краї, не загинаючи до середини, ось так загинаємо. Ось одне вушко. І другий кінець також. Загинаємо. Друге вушко. Ось получилась така мордочка. Але нашому песику не вистачає ще носика. Для цього беремо цей кутик і загинаємо. А щоб наш песик виглядав більш оптимістично, то беремо і малюємо йому очки. То як? Немає нічого складного. Орігамі справді дуже проста техніка. У японців про неї є цікава легенда. Вони вірять, що якщо за одну ніч зробити 1000 паперових журавлів Сенбадзуру, загадавши при цьому бажання, то воно обов'язково здійсниться. Як на мене, японці занадто забобонні люди. Чи знали ви, що у них не існує цифри 4? Ви хочете сказати, що вони назвали її по-іншому? Та ні, вона в них взагалі відсутня. Немає ані будинків з цим номером, ані квартир, навіть четвертого поверху немає. Чим же завинила ця цифра, що її викреслили як порядковий номер? Справа в тому, що у японській мові цифра 4 співзвучна зі словом «смерть». А комусь цікаво жити у будинку чи квартирі з такою назвою? Якось легенда про журавлів виглядала більш оптимістично. Тоді пропоную поговорити на улюблену тему дівчат – котів.
У Японії вони стали символом щастя. Фарфорові або керамічні статуетки манекінеку використовують, щоб прикликати щастя. Їх виставляють біля воріт будинку або входу до магазину. Японці – великі оптимісти. Вони вірять, що кошмари може забрати чудовисько Баку. Щоб цей рятівник прийшов на допомогу, потрібно тричі промовити «Баку Курае», тобто «Баку з'їж». І як, допомагає? Не знаю, я ж не японка, але вони вірять, що допомагає. Про їхній оптимізм свідчить і любов до чорного кольору. На відміну від нас, вони вважають його кольором щастя. Ось і я про це постійно повторюю. Чоловіки, які носять чорні смокінги, великі оптимісти. До речі, зовсім нещодавно японці святкували фестиваль Сетсубон, який символізує прихід весни. В дні цього фестивалю вони розкидують навколо храмів і будинків квас солі. Потім кожен з'їдає певну кількість зернин відповідно до свого віку. Японці вірять, що це принесе їм щастя і добру вдачу. Японія – острівна країна, мешканці якої мають самобутню культуру та історію. Про її багатства ми дізналися з попередніх фактів. Та є ще чимало загадок, які варто розгадати дослідникам. Взяти хоча б самураїв – усім відомих японських воїнів. Ви ж знаєте, що кожна армія має свою уніформу. Особливою вона була і в самураїв. Обладунки самурая, на відміну від європейських, завжди створювалися для мобільності. Вони були міцними, але досить гнучкими, щоб вільно рухатися на полі бою. Найдивніша частина обладунків – шолом кабуту. Його задня частина була зроблена з металевих пластин, а передня, що захищала обличчя, зав'язувалася ззаду, знизу і зверху шолома. Хоча багато що в самураїв змінювалося з роками, їх обладунки ставали незмінними. Вони були настільки добре і ефективно зроблені, що армія США взяла їх за зразок при створенні сучасних бронежилетів. Не поступалися у силі і спритності чоловікам і японські жінки. Деякі історичні факти свідчать про те, що були саме самурайки. Їх називали оннабугейші. Своєрідність та оригінальність цього народу проявляється і у письмі. Японці користуються ієрогліфами, тому нам, європейцям, складно їх зрозуміти. Та й для вивчення знадобиться чимало часу. Японці це чудово розуміють, тому спеціально для іноземців вони розробили романс. Техніку, яка допомагає записувати японські слова латинськими літерами. Такий спосіб можна побачити у словниках, на вуличних показчиках та залізничних станціях. Але як ми, українці, кажемо, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому якщо випаде нагода, обов'язково відвідайте країну сонця, що сходить. Море позитивних емоцій та небачених вражень японці вам гарантують. А ми кажемо вам сайонара. До наступного засідання. Сайонара! Якось ми неправильно розпочали програму. Треба було привітатися конічіва. Тоді давай привітаємося зараз. Конічіва! А зараз найсмачніша частина нашої програми – майстер-клас з виготовлення ролів. У вас є ще кілька секунд, щоб запастися блокнотом та ручкою. Тоді зараз я зупиню годинник, щоб глядачі змогли хоча б запастися аркушем паперу. А то хто ж під час канікул думає про письмо? Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Меня зовут Андрей. Сегодня мы будем проводить, я буду проводить вам мастер-класс по суши. По суши и роллам. Роллы – это действительно то, что заворачивается в лисноре. Да? А суши, на самом деле, это маленькая вот такая котлеточка, да, из риса, 20-граммовая, которая накрывается какой-либо начинкой. Либо лососем, либо тунцом, угрем, там, агаяки, неважно. Вот это называется суши. Сегодня мы с вами будем проводить мастер-класс по роллам. Значит, я так понял, что все уже знают, что это такое. Да. Да? То что это? Нори. А из чего они делаются? Из водорослей.
Так, правильно. Сушат водоросли и делают как бумагу. Хорошо. Те, кто не делал роллы, я так понял, кто делал, уже знает, что это такое. Да. И что это? Коврик, я помню, надо заворачивать. А как его называют? Коврик. Ребят, это, да, это бамбуковый коврик, но называется он макисуп. Если вы хотите дома делать себе роллы, и у вас есть вот такая вот бамбуковая дорожка, чтобы рис не прилипал к ней, чтобы рис не продавливался в щельки, да, мы покрываем его пищпленкой. Я сейчас вам покажу, как сделать макирол. Да. Макирол – это ролл с одной начинкой. Кто знает, на какую сторону нори необходимо лепить рис? Не на гладкую. Да, есть глянцевая сторона и есть матовая. Потому мы разложим рис на матовую, на шершавую. Он так лучше всего крепится. Значит, когда вы возьмете свои макису, да, вам необходимо лист нори положить впритык начало коврика. Понятно? Потом, перед тем, как взять рис, запомните, ребята, вы полностью смачиваете руку. Вот так вот берете, смачиваете. Да, водичкой. Вот, это маленький ролл. На него приблизительно берется до 80 грамм риса. Если вы возьмете больше, вы просто не сможете завернуть. У вас должно остаться, вот когда вы положили шарик риса, вот так вот, мокрыми пальчиками, аккуратненько расфасовываете его по всему контуру листка нори, оставляя вот здесь вот 1.5 сантиметра, для того, чтобы, когда вы закрутите, вот этой частью скрепить ролл. На край, вот на эти края обязательно надо подогнать рис, чтобы он здесь был. Иначе ролл по краям будет пустой. Нам надо сделать место для начинки. Мы берем коврик и накрываем наш ролик. Да? Пальцами по центру риса, вот так вот пальцами, мы делаем ямку. Начинки в макирол приблизительно идет 20 грамм. Вот, как раз два кусочка лосося аккуратно себе ложится. А страшно есть сырую рыбу? Нет. Да. Страшно. Все правильно, страшно. Вот. Для этого японцы придумали такую вещь, как васаби. Кто знает, что такое васаби? Острая горчица. Острая японская горчица. Для чего васаби используется при сырой рыбе? Васаби является дезинфектор. Мы берем немножко васаби, да, размазываем себе на пальчики. И смазываем вот так вот, легосенько, совсем чуть-чуть, чтобы острым он не был, да. Вот так вот по чуть-чуть намазываем на лосось. У нас листок нори находится с краю, правильно? Вот, теперь мы вот так вот тремя пальчиками, мизинцем, безымянным и средним, да, на одной и второй руке. Большим пальцем мы поддерживаем макису. Вот этими тремя мы держим начинку. Видите? Подворачиваем, да? Перехватываем. И еще раз заворачиваем. Если у кого-то не получается, я подойду. Хорошо? И скорректирую. Вот, теперь этими же тремя пальчиками, да? Мизинец, безымянный и средний. Держим макису снизу. А указательным разравниваем. Дальше мы открываем макису. Видите? И опять подворачиваем. Зажимаем. И чтобы начинка у нас плотно лежала, мы подтягиваем. Вот я взял макису и держу ролл. Видите? Вот этих три пальца постоянно рабочие. И подтягиваем. Разравниваем. И открываем. У нас почти готовый ролл, правильно? Значит, нам надо его потом что сделать? Заклеить. А листы нори, когда сухие, они не клеятся. Их надо обязательно смочить. Мы немножко мочим наши пальчики. И вот таким вот движением, да, смачиваем лист нори. После этого вы можете просто руками, да, докатать свой ролл. А можете с помощью того же самого макису. Раз, равномерно. Вот я докрутил. Ролл готов. Но это еще не все. У нас есть по краям двум, да, лишний рис.
Что мы делаем? Мы ложим ролл на край, да? Накрываем его макису, придерживаем. Немножко мочим руку опять же, чтобы рис к нам не прилипал. Если вы руку мочить не будете, рис постоянно будет прилипать. И вот эту начиночку прямо вот сюда вот так вот вдавливаем. Раз. Вот. И у нас получается уже поджатый край. Теперь мы берем, опять же, листок нори, да, ложим так же самое на край, на шершавую сторону, на матовую, на макису. Мочим ручки. Сейчас мы будем делать более сложный ролл. Хорошо? Он будет рисом наверх. То есть сейчас мы рис прятали внутрь, а сейчас мы будем прятать начинку внутрь, а рис будет сверху. Нам необходимо распределить рис так, чтобы спереди, да, рис у нас заходил дальше, чем сам листок нори, на 1.5 сантиметра за нори. А с этой стороны мы оставляем те же 1.5 сантиметра, да, для закрепления. После того, как вы распределили рис, да, опять же вы берете и накрываете. Но, смотрите, у вас нори на краю, правильно? Макису как раз так рассчитано, да, что вы когда закрываете, вот, вот здесь у меня рис заканчивается, да, вы накрываете весь ролл. И вот так вот пальчиками придавливаете его. Да? Что у нас после этого получается? Сложили, придавили, перевернули. Открыли. Вот теперь у нас получается вот такая штучка. Понятно? Далее. Мы берем начинку. У вас есть второй вид начинки. Мы сейчас делаем вега-ролл. Что такое вега? То есть в него не будет входить ничего животного происхождения. Там будет авокадо, огурец и водоросли хияши ваками. То есть такие водоросли, да, с кунжутиком, с приправкой такой, которая очень компонирует к угрю. Вы распределяете эту начинку ровненько по центру, да? Вот я возьму обычный имбирь. После этого вы делаете все такие же движения, как в маки-ролле, да? Три пальчика большие поддерживают, да? Вы знаете, что в Японии, да, именно по правилам эстетики, мужчина может роллы кушать руками, а вот женщина обязана палочкой. Для того, чтобы рис не приставал к ножу, мы берем кончик ножа, опускаем водичку и пускаем вот капельку по ножу, да, смотрите, раз взяли, и вот капелька по ножу, оп, и потекла, видите? Чтобы она быстрее стекла, мы ударяем, и она такая полезла и прошлась. Теперь лезвие у нас
полностью мокрая. Мы спокойно скользим по руке. Опять. Раз. Кусочки. Ударили. Отрезали. Смочили. Ударили. И у нас получается настоящий. Складываем. Раз. Продолжаем. Это трог. Он более такой нежный. Его надо немножко аккуратнее резать. Мы тоже его разрежем на 6 частей, на 8. Но обязательно, чтобы рис не... Видите, какой гладенький срез получается. Только благодаря тому, что мы смочили. Ну не страшно. Он же все равно останется. Никуда он не денется. И ваши готовы. Щось у тебе не дуже виходить чаклувати. Мій годинник взагалі не зупинився. Я ще не фея, я тільки навчаюсь. Якщо ми так ситно та смачно, уявімо, на хвилинку поїли, було б добре й запити. Та-да-дам! Фея Аня завжди до ваших послуг. Я маю кілька рецептів смачних напоїв, тож насолоджуйтесь. Ми з вами будемо готувати апельсиновий чай. Ми готувати його будемо на основі апельсинового фрешу. Ми також заздалегідь підготувались. Відразу попереджу, цей чай буде для того, хто полюбляє кисленьке. Оскільки апельсин сам по собі досить кислий фрукт, але з певною своєю солодістю. І додається ось саме ця кислинка від соку, вона передається на чай. Той самий набір спецій, ми можемо додати його відразу. Додаємо десь також приблизно 150 мл апельсинового фрешу. І відрізаємо декілька скибочок свіжого апельсину. Давайте я підігрію, і тоді ви вже будете пробувати ці кисленькі чаєчки. Ми будемо готувати каву. Це буде кава на основі двох соків. Свіжевижатий гранатовий фреш і апельсиновий. Десь приблизне співвідношення один до одного. Ми будемо використовувати загалом 140 мл, тобто по 70 мл кожного фрешу. І додавати будемо зверху подвійну каву. Це буде досить міцний напій, але буде збалансовувати за рахунок того, що свіжі соки. Ми можемо приступити. Переливаємо це все до пітчера, до молочника. І за допомогою кавоварки підігріваємо до певної температури. Приливаємо вже підігрітий сік до посудини. В нашому випадку це стакан, який називається Old Fashion. І далі верхнім шаром складаємо подвійну каву. За рахунок ложечки ми просто доб'ємося того, що кава в нас ляже обережно саме зверху. Смачного! Ось і все на сьогодні. Програму «Віконечко» для вас провели Аня та Оля. До наступної зустрічі. Сайонара! Що тепер будемо робити, фея? Над наступною програмою працювати. Ось тільки там нас задобиться телефон, блокнот та ручка, а не магія. Важко з тобою не погодитись. Ходімо на редакційні збори. Ходімо.